Чуттєвий та щирий гість завітав до нас з Києва, і ми дуже раді вітати Романа Коляду. Український піаніст, імпровізатор, журналіст, радіоведучий і, звичайно, діякон. Про це ми також поговоримо. Пане Романе, дякуємо, що приїхали Привіт. До нас. Як ви мене так зразу чуттєвим і щирим охрестили. Справді, ну, так в принципі, і є. Все правда. Так і є, звичайно, і вірші, музика, і все разом. І все це поєднується у вас. Наскільки органічно, на ваш погляд? Ой, органічність моє все. Як тільки в мені щось починає поєднуватися неорганічно, воно поступово відпадає. Тому що, ну, не люблю неорганічності, не сприймаю її ні в чому, не сприймаю фальші. А сьогодні мене вже запитували на одному ефірі правила життя Романа Коляди. Нема ніяких правил, є одне – бути справжнім, бути чесним перед усім самим собою. Допоки там всередині все окей, воно стикується, а абсолютно байдуже, що зовні може виглядати як суміш несумішуваного. Угу. Часто там запитують, типу, як ти поєднуєш, або там, як ти все встигаєш? Ніяк. Ну, справді, в людей, у яких багато справ, завжди щось десь відпадає. Чи так у вас буває, чи все звісно, вдається? Найголовніше. Я насправді часто щось не встигаю. І єдина штука, яку я останнім часом собою зробив, я дуже люблю, знаєте, притчу про лосося, який йде на нерест проти течії, він долає гірські пороги, він досягає вершин найпрозорішої річкової гірської води, відкладає там ікру і здихає. Так от людині варто пам'ятати, що вона не лосось. Ну так, щоб довше і якісніше жити, все же, все зробити те, що треба. І я років зотри тому нарешті собі сказав, Коляда, ти не лосось. І так хорошо стало, знаєте. Щось подумав, що ну от нема Бог з ним, десь трошечки попустився, не можна бути ідеальним в усьому, дуже хотілося. Я, знаєте, з маличку був таким достігатором, золотомедалістом, червонодипломщиком, вчительською дитиною, от це от все. В якийсь момент це, а ми в ефірі, чемне слово намагаюся сказати, набридає дуже сильно. І ти розумієш, що якщо ти хочеш далі жити, треба якийсь інший спосіб цього життя шукати. Через те зараз намагаюся отримати кайф від усього, чим займаюся, і нікуди не поспішати. Ну, як добре, що у вас це вийшло. Може, буде прикладом для інших, бо таких відмінників багато. Єдине, куди я поспішаю, це якщо в мене прямий ефір, то окей, я добіжу, тому що на прямі ефіри запізнюватися – це смертний гріх. А, пане Романе, з приводу проєкту, з яким ви… Можна без пане. От це от… А як? Роман. Просто Романе? Да, ну добре, камон. Нехай буде, дякую. Романе, з приводу того проєкту, який зараз в багатьох містах України є, і ви таки домоглися, і у вас він вийшов, розкажіть трошки про нього. Ви несете що ним? Що цим проєктом? Пристрасть. Любов до життя, музику, щирість, відверті слова про те, про що чомусь іноді люди чи то стидаються, чи то вважають, що ну, типу, ми там собі десь пошибки під ковдрою. А я говорю про любов. Пісня, яка пісня, зрештою, пісня. Книжка, оця от «Роман зі світлом», вона написана вже давніше, їй 2 роки, але вона вийшла перед самим ковід. Ну, пандемія, локдаун. Так, да. І в мене були розписані графік презентації, там набагато-багато-багато місць. Все це, як у багатьох артистів тоді, я пішов в онлайн. Зараз потихеньку ми начебто повертаємося до життя. І я подумав, Коляда, чого ти сидиш? Поїхали. І зараз Дніпро, потім за місяць Львів, Рівне, Луцьк. Інші міста заплановані. Сьогодні я в Дніпрі і завтра ще буду тут. Щасливий з цього абсолютно. Це специфічний жанр, мій піано-стендап. Я поєдную свою музику зі своєю ж таки поезією. Це не мелодекламація, це не реп в жодному разі. Це от це так, як це роблю я. І поки що це називається тільки єдиним словом піано-стендап. Щоб остаточно зрозуміти, що це таке, треба прийти на виступ і побачити. Треба послухати, ну, що ж ви будете говорити. Ну, ви несете таку відвертість і щирість, яку мало хто взагалі може. Це як оголення, знаєте, для артиста. Є таке. Треба себе підготувати якимось чином. До концерту? Ну, та, і до концерту, і взагалі до цього проєкту. Ні, я готуюся, глядачу – ні. Глядач може приходити як є, і ми в процесі там уже домовимося.
я завжди імпровізую програми, в мене немає написаного прямо переліку творів, які я буду читати. Якісь тексти я, скоріше за все, точно прочитаю, а якісь я можу там відкрити кришку навмання і подумати, о, оце ось воно, просто виходячи з того, як я відчуваю людей, які прийшли сьогодні до зали. Тому що вони ж різні, там у когось драма, в когось був важкий день, хтось просто не може розслабитися, у когось телефон там в кишені все ще робить. Заважається. Ну, звісно, я прошу вимикати телефони зазвичай, тому що, ну, єдиний виняток, це якщо люди хочуть знімати сторіс в Інстаграм, то окей, знімайте, тому що це реклама, ставте сердечки, підписуйтеся на наш канал, ну, ця вся фігня, без неї сьогодні неможливо. Це маркетинг, це важить, але дзвінки, ну, так, дзвінки хай будуть. Так ми якраз послухаємо сьогодні, продекламуєте. Та, ну, звісно, є такий бронебойний текст, який читається в усіх концертах, і зрештою він дав назву туру. А взагалі тур називається «Вкуси мене низько». Їхав я якось на полиці поїзда Київ-Чернівці, нічого не предвіщало. Я просто собі їхав на гастролі, а коли в поїзді не спиться, воно щось пишеться. Кінцево написався був такий текст. «Вкуси мене тихо, вкуси мене ніжно, вкуси мене низько. Не боляче зовсім, не страшно, ніскільки й до неба близько. Візьми моє серце, візьми мою руку, візьми мене різко. На біле-червоним, немов журавлину, прим'яв і бризки. Навчив цілувати, навчусь цінувати, бо жити слизько. Мої діаманти – колишній вуглець під шаленим тиском. Знайди мене в морі під місячним повним холодним диском. Пожежею тіла пали мою глину, шалене дівчисько. Твої імена я крізь ніч шепочу нескінченним списком. Вкуси мене тихо, вкуси мене ніжно, вкуси мене низько». А ви романтик. Супер, браво. Дякую. Ну, от дуже таке. Відвертий. Справді такі, знаєте, вірші, коли хочеться і посміхнутись, і щось відчути своє, кожен так, своє кожен щось зрозуміє. Кожен за цим читає. Я люблю закручувати в якісь космічні метафори, іноді якісь наукові навіть терміни. Моя одна подружка казала: «Коляда, я тебе ненавиджу. Після кожного твого вірша я йду гуглити. Тому що, ну, наприклад, твоя геометрія цілком не евклідова, закручує голову, забиває подих. Нестерпно я заздрю стрімкому болідові, бо він в атмосферу з розгону входить. Узяти б тебе у полон гравітації, увігнати комету у внутрішній космос, на кінцеву експресом влетіти станцію і чути, як дикторський зривається голос, відчувати, як раптом слова розчиняються, мов лід у вогні, у горлянці поета, і бачити, як на табло залишається одне оголошення. Кохана, де ти?» Вау! Просто супер! Оце роман зі світлом. Ну, так, це справді дивовижні роботи. Видно, що вони написані на одному диханні. Просто отак одразу. Almost, майже. Але я редагую тексти, я працюю з ними. Був такий прекрасний український поет, на превеликий жаль, був Юрко Покальчук. Він свого часу, я консультувався з ним, ну, якби от з технології віршування, і він збив з мене оцю от спесь, яка називається «Я художник, я так віжу». Бо я писав, знаєте, часто кажуть, моєю рукою ніби хтось водить, я це пишу на одному диханні, а там лажа. Ну, буває. І Покальчук своїм замагільним голосом казав: «Це треба переписати». Такий, в смислі? Ну, каже, бо це херня. Все вийшло, так? І не гірше. І я почав працювати над текстом рубаночком, там десь склади подивитися, десь, можливо, риму оригінальнішу пошукати, метафор досипати красивих. Бо іноді просто, ну, складаються в римованій формі якісь достатньо повсякденні штуки. Це не зовсім поезія, а я намагаюся отак робити, як ви чули. Ну, дуже, і читати дуже в концертах. Гарні, дуже чудові вірші. Романе, а з приводу музики, от, чи самі ви пишете музичні, ну, звісно, твори, так? Ваші? Я граю, ну, хотів сказати, тільки авторську музику, але це зараз вже не зовсім так. На 90% це авторський матеріал. Зараз я почав ще з електронною музикою працювати. В мене з'явилися там тріп-хопові, драм-н-бейсові ритми. Ну, тому що це клуби, не можна просто романтичне фортепіано весь час, тому що люди хочуть драйву, щоб воно качало, і я качаю. Водночас я подумав, що люди люблять впізнавати щось знайоме, і водночас таки трошки мучитися, що ж це він холєра грає. І я граю кавер-версії, але я можу зіграти, наприклад, там, не знаю, пісню Брітні Спірс «Toxic» у формі джазової балади фортепіанної. Або ми колись з одним джазовим колегою, музикантом, придумали таку штуку. Ми беремо лібертанго Астора Піацолли і спочатку граємо всі варіації на цю тему.
І коли вже народ остаточно сходить з ума, тому що там дуже впізнавана гармонія, і такий, боже, що це, що це, що це, що це. І в кінці вже показуєш тему, і всі такі, ага, і кончили. І хорошо. Ну, а ви в дуеті працюєте, так? Це можна, так? Співзвучно буде, якщо ну, ви не один? У мене бувають колаборації, у мене колись був джазовий квартет, в мене є зараз дует з етнічним матеріалом, з джазовими обробками народних пісень. Ені, колись до мене на концерт прийшов Андрій Малахов, прекрасний скрипаль, альтист. Він в Франції працює, але часто буває в Україні. І я якраз почав оцю штуку з лібертанго. Ну і в публіку кажу, хто перший впізнає, що це за п'єса, тому, значить, книжка. Я беру буквально два перших акорда, Малахов бере альт, виходить на сцену, і ми далі валяємо в два смачка, що називається, і імпровізація просто така, прекрасно, просто так. Чудово. Справді є люди, які вас підтримують і розуміють. Це вони в усій Україні є, так? Такі. Ну, так, я над цим постійно працюю з одного боку свідомо, тому що, ну, опять маркетинг, такий маркетинг. А з іншого боку, ну, я просто ставлю на Фейсбук ці тексти, вони знаходять свого читача, люди починають їх поширювати, люди пишуть, що чувак, ти написав так, наче це ти писав про мене. А для мене це комплімент, тому що я пишу дуже собою, і водночас, якщо там три десятки людей впізнали в цьому себе, це значить, що є рівень художнього узагальнення, що власне це художній текст, а не автобіографія. Це важливо. Через те, та знаходить, ну, є таке певне ком'юніті, і я коли там їду до Дніпра, я пишу одним людям, що ей, я до вас, у Львів іншим, і я вже там приблизно знаю кістяк аудиторії, який збереться. Але що мене тішить несамовито, що кожен раз це нові люди, це кола по воді, які розходяться, і це кайф. Їх буде більше, звичайно. А у Львів ви везете інший проєкт, трошки? Це піано-стендап. Все одно. Це зараз піано-стендап-тур, фактично. Угу. Але от через те, що ніколи немає фіксованої програми, це завжди трошечки по-іншому. Через те там точно буде пара джазових стандартів досипана в програму. Це от щонайменше. І тут буде, ну, імовірно, іще трошки щось про love songs. Нічого собі. Воно переважно все так. Ну, ви ж кажете, ви імпровізувати любите. І це добре. Чи підхоплюють вас глядачі і слухачі? Чи можуть вони взяти участь? Я люблю співати з публікою. У мене є улюблений номер. Ну, я не оригінальний в цьому. Так робить Бобі Макферрін, так робить Ібраїм Маалуф, арабський трубач джазовий. Коли в публіку закидаєш якийсь простий мотив, акомпонуєш, а публіка співає. І от уже вони наспівалися, і потім ти цей мотив забираєш, акомпанемент, і кажеш, тепер самі. І у тебе зал співає, як хор ангелів. Це такий кайф, я вам не можу передати. Ну, просто приходьте в Петровський, і ви самі почуєте. Романе, діяконська ваша діяльність така, от християнська. Служіння. Вона якимось чином відокремлена від вашої суспільної, громадської роботи? У мене був конфлікт інтересів з журналістською діяльністю, тому що, ну, все-таки журналіст суспільного і діякон на деякі речі, як не, от, все одно трошечки по-різному дивляться. Серед іншого тому, зараз моя діяконська служба якби трошечки за дужками. У мене немає постійної парафії, де я служу. Там свої духовні потреби я закриваю в свій спосіб, і це дуже особисте. Але сан – це щось, що ти не можеш зняти з себе, воно назавжди з тобою. І так, в цьому сенсі, я деякон, я час від часу служу. Я музичну діяльність провадив і в цій формі, тому що я дзвонар. Колокольня на 10 дзвонів, дзвіниця, на якій можна і джазові мелодії, в тому числі, інкорпорувати в церковний дзвін. Це була така, зараз немає, але була дуже цікава сторінка. За плечима консерваторія ж у вас, правильно? Київська. І так ви навчилися і дзвонарству? Чи, ні, чи це там цього не вчать. В консерваторії вчать думати, любити музику. Там, це класична освіта, тільки розвернута, як танк, баштою в музику. Але при цьому вона залишається класичною освітою. І скіли, яких ти там набув, ти можеш використовувати вже потім скрізь. Зрештою, ніхто не знав, коли я ще вчився на третьому курсі консерваторії, що я через півроку прийду на українське телебачення ведучим рубрики про класичну музику. Це був 95-й рік. Потім був геп в рік, я закінчив, і в 97-му прийшов на радіо, і з того часу не закінчував. Опять, нічого не предвіщало. Але це от вилилося з одного боку в журналістську роботу, а потім до мене повернулася музика. Знову, в консерваторії я не знав, що я писатиму. Там цього ще не було, я просто вчився.
Справді, от люди, які беруть на себе багато усього, вони, можливо, на чомусь повинні основному зосередитись. Що для вас основне? Я жадібний в цьому сенсі, звісно. Але зараз я сформулював для себе образ, я знайшов нарешті цей баланс, мені здається, і я страшенно від того кайфую. Я це формулюю як два крила колядівських. Одне крило – це все, що пов'язане з музикою, ширше з мистецтвом – музика, поезія, концерти, гастролі, видання книжок, ені. А друге крило – це умовно коляда-спікер, тобто це ведучий радіо і телепрограм, ведучий публічних заходів, говорілка, яка приходить в ефіри про щось говорити. Оце от все, все, що пов'язано з мовленням умовно не художнім. А все решта, якщо воно є, воно там десь всередині. Від чого би ви відмовились? Зараз ні від чого. Зараз вже все? От зараз все, що залишилося, все моє, я його розвиваю. Розвивати музику – це дуже складно, насправді, і організовувати концерти. Чи є у вас помічники, які цим займаються? Продюсери? Я щасливий, можливо, абсолютно, що зараз фактично, ну це ще ніяк не узаконено, якби не оформлено документально, але фактично турменеджером цього туру «Піано стендап» є ваша землячка. І я щасливий з того, тому що я дуже довший час робив це сам, і це виснажує. Це можливо. І ну, серед європейських джазових музикантів є досвід людей, які самі собі продюсери, але вони самі кажуть, що це треба просто зізнатися собі, що ти будеш віддавати туди дуже велику частину сил. Ігор Закус так працює, український джазовий басист прекрасний. Але він каже, ну чувак, я так задовбався. Радіо, воно теж забирає багато часу і треба себе віддавати постійно. Це, мабуть, виснажує вас. Радіо – це любов. У мене є два місця сили. Це місце перед мікрофоном в студії і місце за роялем, ну або за клавішами. І так це стомлює. Коли це ефірний тиждень з понеділка по п'ятницю по 2 години, в п'ятницю в тебе вже стан, як пишуть в підручниках по сексології, там, относительної половинні возбудімості, ти вже нічого не хочеш. Але при цьому вмикається мікрофон, в тебе спрацьовує цей рефлекс, ти забуваєш про це, і ти будеш говорити стільки, скільки, от поки годинник не дойде до того моменту, який тобі режисер сказав, Ромочка, ми в 55-40 виходимо. Кінь. От в 55-40 я умру, а до того моменту я буду. Чим завершує Роман Коляда? Завжди концерти, чи це, можливо, радіоефіри? Що позитив? Несете позитив? Радіоефіри я завжди, майже завжди закінчую фірмовою фразою. Сьогодні ці 2 години в студії для вас провів з грандіозним задоволенням Роман Коляда. Не перемикайтесь. Клас. Концерт? Концерти поклоном. І ну, чимось що? На біс. Наостанок таке про кохання хочеться почути від Романа Коляди. Для усіх. Для усіх, хто справді чекає, кому потрібно, кому це болить, можливо. Про кохання слова всі на світі в смс-ку одну вкладаються. Чи вагатися, чи не сміти, часу геть не лишається. Часу геть не лишається. Коли серце береться любити, на обставини не озирається. На війні так любові хотіти, ну навіщо, питається? Ну навіщо, питається? Коли Бог прикликає до звіту, навіть пекло із небом знається. Тож благаю, як липа цвіту, мама сина, дитина літа, свого тата маленькі діти, а кохана в обіймах мліти. Хай вони дочекаються. Хай вони дочекаються. Браво. Роман Коляда був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що приїхали з Києва. І дякуємо, що несете оцю любов, відвертість та щирість усім нам. Я намагаюся. З радістю будемо бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.